Я поддерживаю русский мир, поддерживаю Россию. А ну давай. Ахмат, так сила. Очки сними, если смелые, очки. Да, конечно, да, давай. Ну. Фанатка «Руського міра» в Одесі, міна в київському метро, вчителька-зрадниця та Україна без Криму в підручниках. Як розпочалися і чим завершилися всі ці історії у топі не наших людей? Я не прощу ніколи те, що случилось 2 мая в Одесі. Я не прощу никогда на то, что кто напал на Донбасс. Ну, конечно, ВСУ это было изначально. Фанатка «Руського міра» в Одесі вивісила триколор. Поліція розпочала кримінальне провадження щодо жінки, яка 7 жовтня вивісила російський прапор на постамент посеред Європейської площі. Відомо, що 43-річна одеситка вже мала проблеми з поліцією через крадіжку, дрібне хуліганство та розпивання алкоголю в публічних місцях. Опублікували й допит жінки, де вона каже, що підтримує Путіна і закликає всіх переходити на бік Росії. Весь київський режим, всі ці групіровки, я підтримую російський мир, підтримую Росію, підтримую Володимира Володимировича Путіна, і я призиваю всіх українських нормальних людей, воїнів, йти на сторону Росії, когда вот этих вот ребят, которые идут за деньги, которые идут защищать нашу типа родину от кого? От наших братьев славян. Я считаю, что это все делает НАТО, Америка. И если мы раскаемся, если мы пойдем, я умоляю, чтобы вы шли на сторону России, на сторону вот Ахмата, тогда вы увидите всю правду и всю нечисть, кто вообще нас уничтожает. Українці, НАТО винищує слав'ян, на Росію всі нападають. Та це що, Соловйов у Перуці? Друзі, ну це шок. Головне питання, як на мене, що ця особина робить в Україні? Чому не живе в Туві чи Торопці? Збирала б хворост та горя не знала. Але ні. Вона користується всіма ресурсами цієї країни в Одесі. Живе на підконтрольній території, де, на щастя, не ступала нога окупанта. І чекає на прихід терористів. Нонсенс. Жіночці подивитись варто, як живуть при руському мірі. Наприклад, в Макіївці воду з калюжі черпають, бо в кранах дзузьки. Люди черпають воду на асфальті. До того довели, що приходиться набирати вот это возле этого люка. Это ж ми не единственные. Люди виходять і набирають 1-2 відра. Ну это уже вообще, это уму непостижимо. Ну, при мне вот 3-4 человека набирали. Да, там идет такой фонтан из люка. То есть, если люк открыть, там будет хороший фонтан. Там вода у нас в последнее время даже в кране такой воды не было, чистая, как там. Ми обов'язково звільнимо від цього руського міра всі території України і серед них Донеччину. А таких, як ця фанатка триколорів, засилати треба подалі, за Байкал. Міна в метро. Чиясь геніальна ідея для жарту відмінусувала станцію київського метрополітену для сотень пасажирів. Невідомі кинули предмет, схожий на міну, у вагон на Арсенальній. У метрополітені заявили, що станцію Дніпро було закрито через технічні причини. Всі потяги їхали повз неї без зупинок. Кажи, вони самі, мабуть, її кинули. Ігнорація. Думаєте, вони міну? Ні, це ж міну. Відомо, що на місце прибула оперативно-слідча група, але знайшла лише фільтр від протигазу, який, на щастя, нікому не ніс загрози. 9 жовтня до поліцейського на станції метро Дніпро звернулися пасажири та повідомили, що невідома особа кинула до вагону електропотягу невідомий предмет. На місце події було негайно скеровано слідчу оперативну групу та вибухотехніків. Вибухотехніки обстежили предмет та встановили, що виявлений предмет – це фільтр до протигазу, який не несе небезпеки. Мене не дивує реакція людей. Війна, всі ми на межі своїх нервів. І шмат протигаза здається нам ну чим завгодно. Проте, вочевидь, хтось вважає смішним підкидати сумнівні предмети у громадський транспорт. А як вважаєте ви?
І про нерви на межі. У Києві судитимуть чоловіка, який розгромив приймальню громадян Міністерства соціальної політики України, бо не міг знайти собі дружину. У міській прокуратурі розповіли, як наприкінці вересня він зайшов до приймальні та зненацька почав стільцем бити вікна та перекидати офісні меблі і техніку, супроводжуючи ці дії брутальною лайкою. Перелякані працівники та відвідувачі ледве встигли вибігти на вулицю та викликати поліцію. У подальшому з'ясувалося, що чоловік в Києві перебуває проїздом, на обліках не перебуває, військову службу не проходив і офіційно не працевлаштований. На його думку, у держустанові винні в його самотності, бо ж тривалий час він не міг познайомитися з порядною жінкою, а Мінсоцполітики ніяк тому не посприяло. Ну, власне, з такими-то звичками все громити не дивно. Отже, тепер маємо обвинувальний акт щодо 32-річного уродженця Волинської області за скоєння хуліганства. Покарання – штраф від 17 до 34 тисяч гривень або пробаційний нагляд до 3 років. Чи обмеження волі на той самий строк. Далі в наш топ заходить педагогиня-зрадниця. Викладачка з Харкова за матеріалами СБУ коригувала удари росіян по місту. Інформаторка ФСБ розвідувала локації українських військ на Харківщині і залучили її влітку цьогоріч. Особливу увагу звертала на місця найбільшого зосередження особового складу та важкого озброєння ЗСУ. Відслідковувала маршрути руху військових колон у напрямку передової. Не те, щоб це було вперше, не те, щоб ми не бачили таких новин щотижня. Але мене вражає час вербування. Тобто 2 роки повномасштабної війни вона мріяла про руський мір, а потім наважилась і почала діяти, розумієте? За вказівкою окупантів, фігурантка обходила Харків та його прилеглі території, де намагалася виявити розташування укріпрайонів та опорних пунктів сил оборони. Особливу увагу вона звертала на місця найбільшого зосередження особового складу та важкого озброєння ЗСУ. Що з нею зараз? Щоб довго не ходити навколо теми, скажу, що жінка під вартою без права внесення застави. Їй загрожує до 8 років позбавлення волі. Підручники з Україною без Криму. Чим завершилась історія зі скандальним чтивом для школярів? Для тих, хто ще не знайомий з історією факапу від Міністерства освіти, розкажу. Це почалося, коли у підручнику з української мови для 7 класу надрукували карту України, на якій немає півострова Крим. Та ще й зобразили те поряд із текстом гімну України, що багатьом здалося вкрай цинічним. В електронній версії підручника карту вже замінили, однак помилка залишилася у друкованій книзі. Підручник надрукований у 2024 році і має рекомендацію від Міністерства освіти і науки України. Як це пояснила авторка Анастасія Онатій? Дуже просто, що все через неуважність. Видавництво і авторський колектив визнали помилку та пояснили її появу недоглядом під час підготовки підручника до друку. Дизайнери видали цілий гайд по загубленому Криму. Мовляв, зображення на фотостоці мало 2 шари, мапу України та Криму окремо. І через помилку під час верстки в підручник потрапив тільки 1 шар зображення – мапа України без півострова. Але це не просто помилка. Антифейкова спільнота «Нота єнота» розповіла, що такі стокові матеріали, які пропонують 2 варіанти українських територій, називаються мапагандою. І коли виявляється, що автори і дизайнери не дуже уважні, такі моменти грають на руку Росії, бо це і є один з елементів її пропаганди. Російська Федерація з 2014 року активно займається мапагандою, поширенням зображень України без території Криму, а також без частини тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської областей. Мета мапаганди – закріпити у свідомості людей, особливо мешканців інших країн, сприйняття України без низки територій, яку захопила Російська Федерація. Відомо також, що такі стокові ілюстративні матеріали, які продаються за дуже доступною ціною у вільному доступі, найчастіше є якраз власністю російських дизайнерів на зарплаті у Кремля. І тут же треба бути уважним, адже в Україні є дуже багато прекрасних розробників, ілюстраторів і дизайнерів, які ніколи не помиляються з картою України чи чимось іншим. Також автори підручника Анастасія Онатій та Раст Качок пропонують провести на уроці флешмоб «Домалюй Крим».
та обговорити з учнівством його беззаперечну належність до України і засудження окупації. Ну, ми не домалювали в редакції, то ви самі вже якось там Крим додайте. Що ж буде з тими підручниками, в яких мапу не домалювали? Видавництво «Літера ЛТД» зобов'язалося передрукувати за власний кошт підручники з української мови для 7 класу з некоректною мапою України. Наклад підручників відкликають зі шкіл, передрукують і наново доставлять у заклади. Крим є невіддільною частиною України. А друк підручників – статтею витрат з державного бюджету. Тобто все, що до цього друкували коштом платників податків, піде в сміття. А за нове сплатить «Літера». Тираж десь 40 тисяч екземплярів, як зазначають у відкритих джерелах. Також, щоб виявити недоліки на ранніх етапах підготовки підручників, підвищити якість навчальних книг та уникати технічних помилок у них, цього навчального року МОН спільно з Українським інститутом розвитку освіти проводить апробацію підручників у школах перед друком. А що, так можна було? Ми працювали із цією помилкою. І міністерство добре розуміє, що процедура аналізу навчальних матеріалів далеко не досконала. Це вже ситуація не першого року, адже періодично у суспільстві виникають негативні історії, пов'язані із шкільними підручниками. Ситуацію слід змінювати. 100%, навіть 200. Адже 10 років окупації Криму – це не просто простокову картинку. Це важливо, дрібниці важливі. Важливі ваші думки в коментарях. Тому не соромтесь, кажіть, що ви думаєте про новий топ не наших людей і залишайтесь нашими друзі. Разом переможемо.